гіпотези про походження материків і океанів. Існує кілька гіпотез, які намагаються розв'язати цю проблему. За однією з них спочатку на Землі утворилася кора океанічного типу. Потім під впливом внутрішніх процесів Землі товща земної кори поступово збільшувалася і відбулося утворення кори материкового типу. До початку ХХ століття панувала теорія фіксизму, з французької «закріплювати», за якою вважали, що земна поверхня впродовж історії свого розвитку не зазнавала істотних змін. Тобто материків завжди було 6 і вони практично не змінювали свого положення. Ця теорія визнає лише вікові вертикальні рухи окремих ділянок Землі. Пізніше з розвитком науки і техніки стало очевидним, що літосфера здійснює як вертикальні, так і горизонтальні рухи. Так з'явилася теорія мобілізму, з латини «рухомий», яка з кожним роком збільшує кількість аргументів на свою користь. Відповідно з нею материки і океани неодноразово змінювали своє положення на Землі. Ще за часів давніх греків існувала легенда про те, що в Атлантичному океані існував величезний родючий густонаселений острів Атлантида, розміщений на захід від Європи. Через сильний землетрус острів зник під водами океану. Питання про існування і причини загибелі Атлантиди в науці так і залишилися спірними. Проте у другій половині 19 століття російський вчений самоук Євген Піханов, роздивляючись карту світу, помітив, наскільки збігаються обриси континентів по обидва боки Атлантичного океану. Тоді вчений висловив припущення, що міфологічна Атлантида не зникла на дні океану, а відсунулась на захід від Європи. Горизонтальні переміщення континентів знайшли своє підтвердження в гіпотезі дрейфу материків. Дрейф у перекладі з голландської – плавати. Її автором є німецький геофізик Альфред Вегенер. У 1912 році вийшла його книжка «Походження материків і океанів», у якій він, спираючись на подібність обрисів берегової лінії Африки і Південної Америки, робить припущення, що у палеозойську та на початку мезозойської ери кількасот мільйонів років тому на Землі існував єдиний масив – суходолу, велетенський материк Пангея, з грецької «вся земля», оточений океаном, Панталаса, з грецької «все море». Потім, в середині мезозойської ери, приблизно 200 мільйонів років тому, на думку Вегенера, Пангея почала розколюватися як величезна крижина на дві частини – південну Гондвану та північну Лавразію. Між ними виник океан Тетіс, названий так вченими на честь грецької богині моря. Ще пізніше, в кінці мезозойської ери, Гондвана почала розколюватися, а її уламки розповзалися в різні боки. Спочатку відокремилася Австралія з Антарктидою. Як єдина ділянка суходолу й виник Індійський океан. Згодом розійшлися Африка і Південна Америка. Так почав формуватися Атлантичний океан. На початку кайнозойської ери, близько 65-70 мільйонів років тому, Антарктида відійшла від Австралії і зайняла своє сучасне положення в районі Південного полюсу. В цей же час Лавразія розділилася на Північну Америку і Євразію. При цьому завершилося остаточне формування Атлантичного океану та виник Північно-Льодовитий океан. Так утворилися сучасні материки і океани. Вони, як крижини на поверхні води, пересувалися по поверхні астеносфери, поки не знайшли свого сучасного положення. Отже, розміщення материків – результат тривалого процесу розвитку Землі.